на 7/7 пригоди всім. Вчора у Вашингтоні, в Білому домі теж про це говорили. Джейк Саліван, радник президента Байдена із питань національної безпеки, говорив про те, що через затримку із допомогою Україна втратила місто Авдіївка, що саме Авдіївська операція наступальна для росіян стала можливою саме через те, що Україна не отримала вчасно достатньої кількості обсягів допомоги, боєприпасів, тих же ракет до ППО для збиття російських літаків, артилерійських боєприпасів, бронетехніки. Тощо і визнав Джейк Саліван, представник Білого дому, що Збройні сили України і сили оборони частину територій на Сході, на Донеччині втратили саме із цієї причини через затримку зі схваленням допомоги Україні. Раніше такі тези і думки висловлювали деякі американські сенатори, зокрема лідер більшості в Сенаті Чак Шумер під час приїзду в Україну відверто говорив про те, що провина або значна частина цієї провини на дійсно, скажімо так, щодо втрати Авдіївки, щодо перебігу боїв на сході України, вона лежить також і на американській політичній еліті, на Конгресі, на інших відповідальних особах, які не ставили вчасно це питання на голосування, і це призвело до суттєвих затримок в часі і для кризових моментів із постачанням боєприпасів українському війську. Однак зараз ситуація змінюється після, власне, підписання вчора закону щодо оборонної підтримки України. Зброя в Україну вже відправляється, вже йде в процесі це надання зброї, ці логістичні моменти вже запрацювали, і фактично ми знаємо, що великі пакети допомоги, і значна частина і бронетехніки, і боєприпасів були вже в контексті цього пакету, який оголошений вчора в Пентагоні, підготовлені для відправки в Україну, перебували в Польщі, в Німеччині, близько до українського кордону. Ну а ракети «Атакамс» вже навіть Україна отримувала, як виявляється. Про це ми теж вчора дізналися спочатку з преси, а згодом вже і офіційні представники Пентагону, Білого дому підтвердили, що такі ракети передавались далекобійні для України і будуть передані і в межах цього нового оборонного пакету допомоги. Про те, як спрацюють «Атакамси» на полі бою, що ми, зрештою, зараз, на даний момент маємо, і як росіяни будуть використовувати той час, який поки що вони зберігають ініціативу і перевагу у боєприпасах в живій силі над українськими військами. Про все це говоримо у нашому ефірі із Іваном Тимочком, головою Ради резервістів сухопутних військ України. Пане Іване, я вас вітаю. Доброго ранку. Слава Україні. Героям слава, радий вас бачити. Вітаю теж. Навзаєм, і ми вас раді бачити і чути, і наші глядачі також. Ми обов'язково зачепимо тему якраз американської оборонної, збройної допомоги для нашого війська у контексті можливих змін на полі бою, але хотілося б для початку окреслити актуальну ситуацію на фронті. Ми бачимо, що подекуди росіянам вдається просуватися. В першу чергу найтакою проблемнішою зоною є частина нашої лінії оборони поблизу Авдіївки, Покровський напрямок, Очеретине, зараз на слуху у всіх. Якою є актуальна ситуація на фронті і чого в першу чергу росіяни спробують досягти за ці кілька тижнів? Раніше ми чули від головкома Сирського про 9 травня і Часів Яр та інші якісь дати і місця, де росіяни намагаються наступати. До того часу, поки зброя зі США буде надходити зараз українським військам, поки буде відбуватися переозброєння, доозброєння наших військ. Цілі задум росіян дуже зрозумілий. Зараз їхнє завдання на оперативному рівні – це зайняти повністю Донецьку область. І, власне, всі їхні наступи на цьому сконцентровані. І правильно ви сказали, нагадали про те, що і головнокомандувач Сирський казав, що один з напрямків – це Часів Яр, якому стоїть завдання зайняти, там стояло принаймні завдання перед російським вищим командуванням військовим, зайняти Часів Яр до 9 травня. Але судячи з того, що зараз є інформація, що в самій Росії навіть паради, які вони там хотіли з помпою робити в багатьох містах, відміняється. В самій навіть Москві буде ще скороченіший відносно до того, який був минулого року. Ми знаємо, що минулого року в них парад був далеко, і ті всі їхні урочистості не були якимись помпезними і ефективними. Тоді вони все там швиденько промаршурували і закрили, на цьому питання забули. Тобто в самих росіян є зараз розуміння, що в самого Путіна, що
Часів Яр до 9 травня навряд чи їм вдасться зайняти. А отже, і перед інаугураційної промови помпезної, там в нього під 8 травня, по-моєму, заплановане, як і на саме 9 травня в нього не буде якогось успіха для того, щоб підрапортувати там російському суспільству про цілі СВО, які досягнуті. Ну і другий напрямок – це Авдіївський. Авдіївка – це насправді в сторону Часів Яр, Покровськ, Курахове. Це напрямок, на який розрахунок іде в росіян охопити з південної сторони Донецької області на вихід. Між іншим, в рамках цього десь і стає зрозуміло, чому крайні дні вони завдають обстріли по Дніпру. Це вони намагаються такий спосіб створити в тиловому обласному центрі серйозні загрози для нашої логістики, для переміщення військових, підсилення резервів. Стає зрозумілим, чому вони намагаються завдавати удари таких і по Харкову з півночі. Тобто тут уже їхня стратегія навіть не цілком зрозуміла. Так, стоїть питання тільки в тому, щоб ефективно їм протистояти і знищувати їхні наступальні підрозділи. Звичайно, що ця поставка зброї, зокрема артилерійських снарядів, зокрема ракет «Атакамс» різної модифікації, досить буде потрібна. Але